Кожним роком радіодиктант збільшує свою аудиторію та географічне охоплення. Учасники диктанту можуть писати його як вдома, так і у спеціальних локаціях. Якщо раніше була лише одна локація – у Києві, то цього року до Києва ще приєднуються Хмельницький, Дніпро, Одеса, Львів, а також Луганщина. Ініціатором написання диктанту на Луганщині стала Анжеліка Рудницька, яка досить часто гастролює з концертами по зоні АТО. За її словами, щойно з'явилася ідея створення локації на сході України, люди активно почали обговорювати це та долучатись. Ініціювавши цю акцію, попросила, щоб писали всі. І зірки, які в цей день будуть виступати з концертом на Луганщині, і місцеві працівники культури, і актори місцеві, і студенти, і наші воїни-захисники, які знаходяться поруч в місці дислокації, і голова обласної адміністрації. Тобто хочемо по максимуму зібрати всіх. Автором цьогорічного диктанту є відомий український педагог, автор підручників і посібників з української мови Олександр Авраменко. За його словами, скласти такий диктант, що відповідає певним критеріям, завдання неспростих. Текст не має бути легким. Чому? Тому що якщо зовсім легкий текст, не цікаво. В змаганнях мають бути перешкоди, їх треба долати. Треба вміти долати. І через те, звичайно, треба ще наповнити текст орфограмами, пунктограмами, щоб він був і цікавий за змістом, і щоб він був актуальний сьогодні. Тобто там стільки критеріїв. Координатор акції повідомила, що серед величезної кількості робіт, яка буде надіслана після написання, комісія від 5 до 10 учасників шукатимуть тих, хто безпомилково впорався із завданням. Що ми робимо з диктантами, які надсилають нам на Хрещатик 26? Ми їх не перевіряємо. Що значить, що ми їх не перевіряємо? Перевірка – це коли ви шукаєте помилки в диктанті. Ми не шукаємо помилки. Ми шукаємо диктанти без помилок. І коли ми знаходимо диктанти, написані бездоганно, тоді ми оголошуємо цих учасників переможцями. Участь у написанні радіодиктанту вже традиційно братимуть жителі інших країн. Наприклад, Білорусь, Молдова, Росія, Німеччина, Бельгія і інші країни. Євгеній Бригар, Юрій Нестеренко. Хроніка дня на ТРК «Чорноморська».